Знала вона вночі о 4-й годині. Моя Україна, вже сяє пожеж, що сіють ракети і гради. І танки в колони повзуть по полях, мов знір повилазли гади. Моя Україна, Чорнобиля дзвін, і привіт у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь, Харків в руїнах. Та з Києва голос, тримаємо стрій, моя Україна. Україна моя, Семеренковий сад, і слово Тараса Пророка. Моя Україна, не знає назад, вперед ці кроки. Моя Україна, подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна, Зеленського клич і Арестовича голос. В крові захлинаються орки Кремля, на час їх смертна година. Засяє у світ, як нова зоря, моя Україна. Слава Україні!